Світло є чи вже нема? Чому вимкнули не за графіком і як дізнатися, коли тепер з'явиться? Питання, які болять не кожному українцю. І щоб внести ясність у графіки вимкнень і хоча б трохи полегшити життя, за справу взялися айтішники-ентузіасти і розробляють корисні програми попереджайки. Як вони працюють і чи дійсно в нагоді, з'ясовувала Ярина Марків. Як на нашому прикладі, зараз немає світла, і можна побачити на головному екрані, що у нас показує, залишилось до увімкнення 3 години 34 хвилини. Якщо ми перейдемо в деталі, то тут нам покаже, що з 22 до 24 повинно бути світло у нас. Киянин Іван презентує нам застосунок «Світло». Його разом із напарником Андрієм розробив, щоб сповіщати українців про відключення електроенергії. Ідея виникла у Андрія. Було б класно б не заходити постійно на сайт ДТЕКу і робити скріншоти собі, а просто зробити такий маленький застосунок, який би просто показував би декілька локацій, але в телефоні. Тобто в застосунку можна відстежити час відключення електроенергії в декількох точках одночасно, додавши локацію, приміром, дім, робота, за адресою чи групою споживачів. І за півгодини до ймовірного енерговідключення на головний екран смартфону прийде сповіщення. При цьому навіть коли ви офлайн. Ми опираємось на інформацію від офіційних джерел. Це офіційне обленерго, це ДТЕК, це там Львівське обленерго і інші. Тут важливо, що ми можемо тільки знати про планові відключення, якісь там аварійні, екстрені. Ми можемо знати тільки, коли там глобально в регіоні якісь почалися екстрені, тоді ми намагаємося юзера попередити, що, скоріш за все, зараз плани будуть не діяти. Застосунок вже доступний на iOS та Android і діє на 8 областей України. Географію міст от-от планують розширити. На сьогоднішній момент вже майже 2 місяці, ну ще менше 2 місяців застосунку, і вже в нас на iOS 200 тисяч завантажень. І розробка хлопців – не єдиний помічник українців у інформуванні щодо вимкнень електрики. Чимало IT-ентузіастів взяли створювати корисні програми для полегшення життя під час блекаутів. Щоб допомогти сусідам і, до речі, не втрачати багато часу, я вирішив трошки там зібрати цю телеграм-групу, яка буде сповіщати усіх сусідів нашого будинку про те, чи є наразі електрика вдома чи ні. Олексій створив чат-бот у телеграмі, який щодня повідомляє мешканців столиці про відключення саме у їхньому ЖК. Дуже часто буває так, що дивишся зранку на графік електропостачання і думаєш, ну все ок, ти встигаєш, все в тебе по плану йде, їдеш додому і тут бачиш, хлоп, а в тебе знеструмлення. Цей чат-бот виручає наразі цілу вулицю, цілий мікрорайон. Як тільки вимикається світло вдома, джерело безперебійного живлення відправляє імейл на мій імейл-адрес домашній, а потім була створена невеличка програма, вона постійно перевіряє мою електронну пошту. І якщо там знаходиться це сповіщення від джерела безперебійного живлення, то у телеграм-групу і відправляється відповідний меседж, де вказується, чи було вимкнення, чи було вимкнення електрики вдома. Виявилося, що графіки відключень співпадають і для сусіднього ЖК. Зараз ботом Олексія користується більше 1000 киян. А жителів інших районів столиці та й усіх регіонів виручить Ukraine Світлобот. Його функціонал охоплює всю Україну. Щоб підключитися, треба мати інтернет-роутер, розповідають розробники Дмитро Морозов та Богдан Григорович. Все, що потрібно, це перше – зв'язатися зі своїм провайдером і попросити встановити послугу статичної IP-адреси. Надається такий IP-адреса для вашого роутера, це як щось аналог адреси вашої домашньої, але в мережі інтернет. І тоді бот знає, що по цій адресі знаходитесь ви. Як тільки у вас зникає світло, вам бот повідомляє, що у вас нема світла. Як тільки з'явилося, повідомляє, що є. В Дмитра виникла ідея, я конкретно її реалізував, написав код, який пінгує роутер юзерів, які вони додають через Telegram-бот, тобто таким чином бот перевіряє просто, чи є світло.
Запустили статичну IP-адреси, декотрим провайдерам доведеться доплатити. Приміром, мені це обійшлося в плюс 30 гривень на місяць до суми за інтернет. Спробую підключитися до чат-боту. Вводжу віртуальну адресу. Кілька хвилин, і бот відповів мені, що зараз світло в мене вдома є. Перевага цього боту, кажуть розробники, в тому, що в будь-якій точці України на будь-яку багатоквартирку досить мати одну IP-адресу. Створити будинковий чат, туди додати «Ukraine-світлобот» і ввести віртуальну адресу. Так усім мешканцям щоразу, як зникатиме світло, автоматично приходитиме сповіщення. Ну і на сам кінець тим українцям, в кого в будинку живе електрик, який, ймовірно, працює в енергокомпанії, пощастило найбільше. Добрий сусід їх попередить про енерговідключення завчасно. Щоби піймати останні хвилини світла, підзарядити смартфон і випити гарячого чаю. Ірина Марків, подробиць, телеканал «Інтер» для марафону єдиних новин.